Вітаю вас, друзі. На загал, так звана Росія та комуністичний Китай люблять вдавати, що вони найкращі у світі друзі. Русський з китайцем браття навік. Про те, як люблять казати американці, відносини між так званою Росією та комуністичним Китаєм – це шлюб за розрахунком. І періодично, а зараз усе частіше, трапляються удари у спину. Очередний, видимо, удар в спину. Б'є в спину наш вірний геополітичний союзник – Китай. Китайці просто нас толкають. В спину. Це удар в спину. Періодично між так званою Росією та комуністичним Китаєм виникають деякі невеликі конфлікти. От і зараз такий відбувся. Цього разу причина газ. Російського газу в Китайську Народну Республіку. Звісно, так звана Росія не може собі зараз дозволити посваритися остаточно із комуністичним Китаєм, тому чергову образу росіяни просто проковтнуть і зроблять вигляд, що нічого не сталося. В рот, на язик капнули. Сам факт неприятен, ну, що робити, потерпимо. Проте усе одно росіяни чудово усвідомлюють, що дружба між так званою Росією та комуністичним Китаєм – це явище дуже умовне і дуже тимчасове. Рано чи пізно Китай прийде забрати своє. Лев сожрет агнца, то Китай однажды станет проблемой для нас. От мені кажется, об этом... І зараз потрібно завжди пам'ятати. Ну, а отож, росіяни постійно вдають, що вони найкращі друзі комуністичного Китаю. Навіть російські пропагандисти та чиновники опановують китайську. Але, як я вже сказав, періодично трапляються несподівані удари у спину. Наприклад, минулого року Сі Цзіньпін поспілкувався телефоном із президентом України Зеленським, і від цього російські пропагандисти несамовито згоріли. Товариш Сі Цзіньпін, ти чого в Москву приїжджав на 3 дні здесь, значить, мешал Путіну работать. Нам що вообще думать? У нас дружба или где? Бувають і інші проблеми між комуністичним Китаєм та так званою Росією. Нещодавно росіяни скаржились, що китайські банки не хочуть приймати російські платежі, бо китайські банки бояться санкцій Сполучених Штатів. Це платежі, так сказати, за китайські товари, китайські банки відмовляються приймати платежі. Уже не просто в доларах, в юанях не хочуть брати. І от нещодавно з'явилася іще одна серйозна точка напруги між комуністичним Китаєм та так званою Росією. Йдеться про газ, а точніше про газопровід. Він називається «Сила Сибіру-2», і росіяни покладають на нього дуже великі сподівання. Новий газопровод «Сила Сибіру-2» через Монголію. Практично всі параметри цього соглашення согласовані. Це 50 мільярдів. Метрів кубічних газу. Газопровід потрібен росіянам, щоб продавати китайцям газ, тому що росіяни дуже суттєво почали втрачати гроші, коли європейський ринок став відмовлятися від російського газу. Тобто одна така труба заміняє повністю Северний потік. Тому газопровід має стратегічне значення для так званої Росії. Росіяни будують його вже кілька років, але усе ніяк не добудують, частково ввели його в експлуатацію і обіцяють постійно прискоритись. Розглядаємо можливість ускорить строительство дальневосточного маршрута, а также магистрального газопровода «Сила Сибири-2». Та із цим стали виникати деякі надзвичайно серйозні проблеми з боку комуністичного Китаю. Про це кілька днів тому повідомило видання Financial Times, яке написало, що комуністичний Китай висунув так званій Росії газовий ультиматум і загнав Владіміра Путіна у глухий кут. Спроби так званої Росії укласти із Китаєм угоду про будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2» зайшли у глухий кут через розбіжності щодо ціни обсягів постачань. За словами співрозмовників видання, Китай має намір платити за газ із «Сили Сибіру-2» ціну близьку до внутрішніх цін на паливо всередині так званої Росії, стабільність яких забезпечується державними субсидіями. Крім того, Пекін хоче закуповувати лише невелику частину від 50 мільярдів кубометрів палива, на постачання якого розраховані потужності газопроводу. Простими словами, комуністичний Китай хоче купувати у так званої Росії газ таким способом, щоби так звана Росія сама за це іще й доплачувала. До речі, чи самі російські пропагандисти підтвердили наявність розбіжностей між комуністичним Китаєм та так званою Росією у питанні газу, а прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков сказав, що ця тема обговорювалася, але деталі не публічні. Що стосується аспектів комерційних переговорів, які ведуться, то, ну, безусловно, вони є не публічними. Про те, що розбіжності у газовій сфері між комуністичним Китаєм та так званою Росією
і справді існують, свідчить нещодавній візит Владимира Путіна до комуністичного Китаю. Туди він із собою притягнув практично усіх міністрів, багато інших російських посадових осіб. Міністру фінансів взагалі довелося їхати у автобусі із журналістами. От к таким ситуаціям як відноситесь, от як зараз? Раз і в автобусі з журналістами оказались. Але на цю зустріч Владимир Путін чомусь не взяв дуже важливого гравця – директора «Газпрому» Міллера, який відповідає, власне, за постачання газу комуністичному Китаю. У «Газпрома» справи зараз йдуть дуже погано. Компанія близька до банкрутства, і Китай мав би допомогти так званій Росії. Але цього не сталося. За трубопроводний газ, идущий в Китай, мы получили всего лишь 3,5 миллиарда долларов. Это копейки, это вообще ничто по сравнению с тем, что нужно нашей экономике. Проте відносини комуністичного Китаю та так званої Росії складні не тільки через питання газу, а також і через те, що Китай своїми товарами створює серйозну конкуренцію на ринку всередині самої так званої Росії, чим завдає шкоди національним виробникам. Сюди прийшов Китай. Китай. І це з вами... І це не може нас не хвилювати. Ну як же так? Ми віддаємо ринок. І у цьому насправді немає абсолютно нічого дивного, тому що комуністичний Китай розглядає так звану Росію просто як сировинний придаток. І тому так звана Росія, залежна зараз від комуністичного Китаю, змушена співпрацювати із ним, але на його умовах. Ми винуждені йти на дружбу з Китаєм, якщо так можна виразитися, на їх умовах. А не на наш. Бо росіянам просто немає куди діватися, особливо тому, що так звана Росія залежна від деякого обладнання і мікросхем, які потрібні так званій Росії для війни проти України. Але є іще один важливий аспект. Несправедливо, що Сибірь принадлежить вся Росії з її багатствами неізмірними. Несправедливо. Кілька років тому на російському державному телебаченні вийшов надзвичайно цікавий сюжет про те, як комуністичний Китай потихеньку зазіхає на території так званої Росії. Вони вважають, озеро Байкал принадлежить їх государству, їх країні. Тоді ж росіяни навіть збирали голоси під петицією зупинити експансію комуністичного Китаю у Сибіру, бо комуністичний Китай кинув туди своє око. На цій неділі росіяни поставили більше 50 тисяч підписів під петицією проти китайської експансії на Байкалі. Уже 10% Листвянки, це популярніший курорт Іркутської області, скуплено гражданами КНР. Що показово, періодично росіяни навіть проводять військові навчання із відбиття й ймовірного ракетного удару по Сибіру. Цікаво, а хто у них там умовний супротивник? Російські пропагандисти висловлюють глибоке занепокоєння та стурбованість, адже, як виявляється, у гру під назвою «Історичні землі», «Історичні території» і так далі можуть грати не тільки самі росіяни. Як тільки китайці всерйоз почнуть пам'ятати регулярно про якісь історичні права, ну, считайте, что нам на дальневосточных границах снова, как и в 70-е годы, придется разворачивать полуторамиллионную армию. Відносини так званої Росії та комуністичного Китаю дуже специфічні. На загал, для вітрини вони наче як глибокі партнери та друзі. Братья навік. Проте насправді комуністичний Китай співпрацює із так званою Росією виключно тому, що станом на сьогодні у них є спільні інтереси. Головним інтересом є протистояння проти Сполучених Штатів Америки. І саме крізь цю призму комуністичний Китай дивиться на усе інше. У тому числі і щодо питання російсько-української війни. Якщо ви не знали, то комуністичний Китай нещодавно відмовився брати участь у саміті миру у Швейцарії і почав пропонувати своє. План урегулювання предложили совместно з Бразилією. Він, в отличие от україно-американської ініціативи, предполагає учет інтересів всіх сторон. І хоча періодично комуністичний Китай і б'є так звану Росію у спину, ну, у питанні України вони усе одно союзники. Комуністичний Китай постачає обладнання для військового виробництва так званій Росії, постачає мікросхеми, і вони іще інколи проводять спільні навчання. Розширюватимемо військову довіру та співпрацю,
збільшуватимемо спільні навчання. Китайська армія готова працювати з російською армією для повного впровадження важливого консенсусу лідерів наших двох країн. Ну і найголовніше питання, у якому комуністичний Китай розраховує на підтримку так званої Росії, це питання справжнього Китаю, тобто острову Тайвань. Комуністи періодично погрожують Тайваню вторгненням, і для того, щоб підсилити ефект від своїх висловлювань, комуністичний Китай проводить іще час від часу навколо Тайваню навчання. Комуністичний Китай може і справді напасти на Тайвань, але визначальним тут буде питання того, як наші партнери будуть протистояти так званій Росії, бо комуністичний Китай буде дивитися на те, наскільки вони нам активно допомагають, і приміряти це на Тайвань. Тож єдиний спосіб запобігти агресії комуністичного Китаю проти Тайваню станом на зараз – це активніше допомагати Україні. І поки ми сподіваємося на наших партнерів, ми маємо робити самостійно також більше для українського війська. Наприклад, передаючи ужасні і смертоносні птічки. На ночний ритм роботи перейшли, тому що днем буває от таке. Перед вами страшні кадри, зняті вражеським дроном-убійцею. Українські дрони-убійці вже принесли росіянам дуже багато проблем і дуже багато страждань. Росіяни змушені основні свої активності здійснювати вночі, бо вони сподіваються, що вночі їх дрони не дістануть, але вони дуже сильно помиляються, бо ви також донатили на тепловізійні дрони для українського війська. Неможливо переоцінити важливість дронів у сучасній війні. Я вже неодноразово казав, що дрони врятували наше становище тоді, коли Сполучені Штати Америки відмовлялися надавати нам допомогу. Учора про це ж сказав і президент. У час, коли ми очікували постачання артилерії від наших партнерів, FPV-дрони фактично вберегли фронт. Російські скарги на українські дрони – це не привід розслаблятися нам із вами, тому що це означає, що росіяни будуть нарощувати свої зусилля у цій сфері. Відповідно, ми із вами маємо передавати українському війську тільки більше і більше дронів. Зичу комуністичному Китаю якнайчастіше бити у спину так звану Росію. Ну а ми із вами, друзі, маємо і далі своє робити, і усе активніше допомагати силам оборони України.